Ділять спільну житлову площу ці кішки вже не один рік. Серйозних конфліктів між ними ще не було, втім іноді трапляються невеликі сварки. Зазвичай за улюблене місце, яким ніхто не хоче поступитися, розповідає власниця закладу. Та головний тут принцип – жити в мирі один з одним, якого дотримуються всі без винятку. Білі, руді, смугасті, чорні – таке враження, що ми потрапили у царство кішок. У кожної також свій норовливий характер, втім їм вдалося знайти спільну мову. Коли кількість кішок почала збільшуватися, для них виділили окрему кімнату. Згодом господарі розмістили тут безліч будиночків та поличок. Спочатку у нас був один кот, потім ще один, потім три, а потім дуже довго час у нас їх було 15 котів. І вони жили всі дуже дружненько, і у нас не було котят, вони були всі стерилізовані у нас. І років 5 ми тримались на рівні 15 котів. З часом подивитись на велику кошачу родину почали приходити люди з усіх усюд. Чутки про місцевих любителів кішок ширились дуже швидко. Всі подумали, що це найчудесніше місце, куди можна збагрити своїх котят. І нежелательних кошок теж. І почали нам їх свозити мішками. Привозять, бросають і тікають. Да, і у нас різко їх кількість увеличилась, нам їх жалко, как бы, ну, куда? Воно живе существо, воно не виновато, що його хтось вибросив, викинув. Вот, і, в общем-то, так вони у нас всі поставались. Вусаті мешканці тут доглянуті. Кожна кішка має і свій паспорт. Усі стерилізовані. Час від часу їх відвідує ветеринар та робить необхідні прививки. А от свіжа їжа чекає кожного дня. Найбільші ласощі – домашній сир та риба. Втім, залюбки наминають і каші. Последнє время у нас года три уже держится 60 плюс-минус, не прибавляется. Кто-то теряется, кого-то забирают туристы, кого-то лес забирает, кто-то приходит. Імена для кішок обирали за асоціаціями, а тому пані Інна пам'ятає, як звати кожну. Більше того, знає, який у всіх характер та відчуває настрій. Ось ця кошка Лапка. Вона попала к нам уже з травмированою лапкою, вона у неї так криво зрослась з поломаною лапкою. Вот она ковыляет, ходит, мы ее так и называем Лапка. Да, Лапушка, нежность сама, сама нежность, а не кошка. Каждый из них хочет быть единственным любимым. Так, Ника, нет, это Банан, это кот Банан сидит. Раньше был дикий, сейчас он как человек настроения такой, хочет пойдет на ручки, хочет не пойдет. Під замком тут вусатих не тримають. На вулицю вони виходять, коли забажають. А інколи просто комусь хочеться посидіти біля вікна, помріяти. Місцевому старожилу 12 років, а от наймолодшим – кілька місяців. Єдиний породистий тут кіт – Сніжок. Втім, його люблять не більше за інших. Пані Інна каже, чудово розуміє, що кішки – волелюбні тварини з незалежним характером. Та до кожної вона знайшла підхід. У відповідь отримала купу ніжності. Это кто? Маслина. Маслина. Маслина очень любит у нас ласкаться. Ее только тронешь, она уже готова надеться на руку, наша маслиночка. Там в домике сидит сизалька. Абсолютно великолепная, красивенная кошка. Но тоже очень осторожная. Такая она всех держит на дистанции. Вот это вот мисс Нежность сама, да? Янтарик? Янтарик, да. Янтаричек. Нежная-нежная. 60 кішок та котів по черзі тішать господарів своїм муркотінням. Усі вдячні за тепло та турботу, яку їм дарують. Хоч цілком можливо, ці домашні тварини вважають, що це вони роблять щасливішими своїх господарів.